Беріть участь у акції «Година коду». Розширюйте свої знання. Ставайте кращими. IT нас оточує зі всіх сторін, від диспетчерської рубки в аеропорті до маминого будильника. Це те, що допомагає тобі розвивати свою уяву, пам'ять і логічне мислення. Комп'ютери – це сучасність. І якщо ми хочемо бути сучасними, хочемо йти вперед, нам треба обов'язково навчитися працювати з комп'ютерами, працювати з кодом. Любий друже, візьми участь у годині коду у своїй школі. І пам'ятайте, немає бідних програмістів. Так долучилися до проведення заходу відомі українці. Діти хмельницьких шкіл отримали можливість безкоштовно спробувати себе у програмуванні. Кажуть, дуже вдячні за такий шанс і в подальшому планують займатися інформатикою. Я хотів би стати програмістом, бо я хотів би створювати різні ігри, як відомі, заробляти гроші. Мені це дуже подобається. Я хочу стати програмістом, тому що мені дуже подобається створювати різні сайти, ігри, грати в ігри, створювати ігри. Коли до нас прийшли і запропонували, ми зразу відповіли, що ми з радістю туди підемо. Ми, коли прийшли, нам все було тут дуже цікаво. Коли ми сіли за комп'ютери, то ми відкрили гру і нам почало дуже подобатися. Ми вирішуємо логічні і в ігровій формі завдання. І, якщо чесно, я би хотіла, щоб я і в майбутньому займалася інформатикою. Вперше комп'ютерна академія «Шах» приймала в себе дітей з різних шкіл міста. Кажуть, вирішили долучитися до глобальної ініціативи, бо мають приміщення та технічні можливості. Ми вирішили цього року, оскільки ми маємо базис такий, тобто ніби займаємося теж комп'ютерними науками, маємо кабінети, маємо комп'ютери, тобто маємо можливість діток запросити. Вирішили знайти вчителів-волонтерів, які готові працювати цього дня, запросити декілька шкіл. Тобто у нас наразі є НВК-10, Козумняка, колегіум і ліцей 17 ми залучили ось таким чином. Основною метою було познайомити школярів з принципами програмування. Аби діткам було легше, завдання проходили в ігровій формі. Мета основна для діток – показати, що таке інформатика, що вони не боялися інформатики, не боялися програмувати і знали, що в принципі оці інформаційні технології, вони в принципі побудовані на цьому зараз на сучасний світ, тому потрібно знати, що це таке, як би вміти ним користуватися. Тому це в ігровій формі проходить, ніби як навчання програмувати діток. По закінченню акції діти отримали сертифікати, так звана подяка за прийняту участь. Організатори сподіваються, це стимулюватиме маленьких школярів для подальшого вивчення інформатики. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».